ми відкриваємо 12-й сезон нашої Чернігівської ліги КВН. 12-й рік. Команд більше, ніж 12. Сьогодні на сцену вийде в нас 20 команд, які представляють міста з України, а також одна команда в нас з Білорусі. Да. Алло, бать, ну не брав би трубку, хоч пісню послушала б. Слушай, що ти хочеш? Та що, хотіла спросити, як життя взагалі, що робиш? Я, короче, купив білет на самоліт, лечу в Україну. Хочу взяти відкріпний талон і проголосувати. В Україну летиш? Да. Ну, як сядеш, перезвониш. А настоящий пацан всегда должен оставаться пацаном. Дорогой, я немножечко устала. Понеси, пожалуйста, мою сумочку. Неси розову сумку, парень. Как знал. Ну вот, а ты говорил, ими нельзя манипулировать. Это фестиваль, это высший класс. Это КВН, игра для нас. Самый лучший зал мы зажгли для вас. Мы приедем с Гомеля еще не раз. Достало уже. Вот ты мне скажи, ты служил? Нет. А я служил. Автоматом. Брали меня вот так за лапы и так...